Число загиблих під час зіткнення круїзного лайнера з туристичним катером у Будапешті зросло до 11. Дайвери знайшли тіла ще 3 жертв аварії. Сьогодні на місце події направили великий плавучий кран, за допомогою якого затонуле судно дістануть з Дунаю. Нагадаю, туристичний катер «Русалка» пішов під воду ввечері 29 травня. На облавку було 35 людей. Українця капітана круїзного лайнера, який зіткнувся з «Русалкою», арештували і звинуватили у недбалості.